Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 4. Назар приклав руку до лоба, намагаючись розгледіти, хто до нього говорить. У світлі вранішнього сонця він побачив молоду вродливу дівчину у білій довгій сукні та зачіскою каре зеленого кольору. Чоловік закрив очі. Це здавалося маревом. Мабуть, він ще не прийшов до тями, і йому ввижається всіляке. «Агов!» – пролунав розсерджений голос незнайомки. «Ти мене чуєш? Я зараз покличу стражників!» Товстий шар води вдарив йому в обличчя. Від несподіванки Назар вскочив на ноги. Він почав хапати ротом повітря й кашляти. Прохолодні краплі стікали по його лицю, змиваючи пилюку і пісок. «Я», – вимовив все ще судомно дихаючи, – «мандрівник. Я тобі не зроблю нічого поганого». «Ти? Мені?» – почув він насмішкуватий голос. Назар нарешті зміг нормально роздивитися дівчину. Найбільше привертала увагу зелена перука. Здається, такі носили лише придворні дами та жриці, згадав він про себе і вжахнувся. То це що, справді стародавній Єгипет? Незнайомка не зводила з нього своїх великих, мигдалеподібних чорних очей, ніби намагалася заглянути йому в душу. Чоловік здригнувся, стало ніяково. Волосся дівчини обрамляв золотий обруч, який виблискував на сонці і притягував погляд, наче магнітом. «За скільки я зміг би його продати? 500? Чоловік облизнувся. З вух незнайомки стирчали масивні, округлої форми сережки, а верхню частину рук покривали золоті браслети. Він опустив очі і зупинився на намисті з золота і бірюзи, яке в декілька рядів огортало шию незнайомки. Дівчина тримала в руках глиняний глечик і підозріливо зиркала на нього. «Якщо все це зняти, – роздумував далі Назар, – то можна непогано заробити на чорному ринку і нарешті покинути цю роботу, сховатися десь від сича. Послухай», – він підняв руки вгору, – «не клич, будь ласка, стражників. Я справді не бажаю тобі зла. Я повторюю своє питання», – дівчина насупилася. «Хто ти такий і звідки тут взявся? Ти ніколи не повіриш в те, що я скажу». Чоловік зітхнув. «Я з майбутнього. Прийшов сюди через портал за допомогою жука-скарабея. Він приготувався до голосного крику і того, що хтось з охорони, яка відразу прибіжить сюди, заколе його своїм мечем чи списом». Однак реакція дівчини була іншою. «Святий Боже, Амон-Ра, ну нарешті!» Вона поставила глечик з-під води на глиняну плиту і заплескала в долоні. «Я вже думала, що матінка помилилася або щось неправильно зрозуміла». «Що?» Чоловік ошелешено витріщився на неї. Проте дівчина й не думала щось йому пояснювати. «Швидко вставай, бо не дай, Амон-Ра, тебе тут і справді хтось побачить». Вона допомогла йому встати на ноги, обтрусила, зачудовано оглядаючи його одяг, доторкнулася рукою до куртки. «То це так одягаються в майбутньому? В цьому ж шкіра не дихає, дивина». Трусонула волоссям, ніби щось згадала. «До речі, я Хенут, дочка придворної жриці і архітектора. Я служниця її величності цариці Тії». Вона гордо підняла точене підборіддя, зблиснувши своїми темними, як ніч, очима. «Я Назар», – стинув плечима чоловік, – «син Марії й бабусі Люби, перепродаю коштовності». «Просто людин?» – розчаровано протягнула Хенут і прикусила губу. Потім ніби щось згадала і посміхнулася. «Проте ти вмієш подорожувати в часі, значить, ти могутній жрець, обраний». Вона озирнулася навколо. «Ходімо, поки тебе не побачили». Дівчина повернулася і, м'яко ступаючи босими ногами по цегляних плитах, попрямувала вперед. Вони підійшли до одноповерхової будівлі, яка стояла осторонь від палацового комплексу.
За заслуги перед царицею мені подарували окремий будинок, пояснила Хенут. Вона йому підморгнула і пірнула всередину. Чоловік зайшов за нею. «Проходь». Дівчина вказала рукою вперед і зачинила за ним двері на засув. Назар пригнувся, низька стеля майже торкалася до маківки голови. Зліва від нього він помітив ще одні двері, що вели до суміжної кімнати. Майже під самою стелею в глиняній стіні були пробиті кілька вузьких прорізів, через які просочувалося сонячне світло. З меблів у приміщенні малися лише дерев'яне ліжко, яке сиротливо тулилося до стіни, і два табурети з ніжками у вигляді лап лева. У кутку кімнати стояла скриня з грубого дерева. Вочевидь, дівчина там зберігала свій одяг чи коштовності, а на земляній підлозі, поруч зі скринею, були акуратно складені кошики і різні посудини для їжі. «Я знаю, що виглядає шикарно», – задоволено посміхнулася Хенут, яка неправильно зрозуміла здивований погляд Назара. «Але я улюблена служниця цариці, тож вона робить мені багато подарунків, як, наприклад, це ліжко і скриня. А інші навіть ліжка не мають», – зробив великі очі Назар. Коли вони проходили стародавній Єгипет в університеті, він почав зустрічатися з п'ятикурсницею Оксаною. Її пишні груди 5-го розміру і короткі спідниці були значно цікавішими за історію. Тож побут єгиптян він пропустив, як і все інше, що стосувалося Єгипту. «Бідненько ви живете». «Що?» Брови Хенут майже зійшлися на переніссі. «Та як ти смієш?» Вона вперла руки в боки. Її очі палали від гніву. Щоки покрилися багрянцем. «Доволі симпатична», – подумав Назар, оглядаючи її з голови до ніг. Тільки зараз він звернув увагу на те, що її майже прозора сукня нічого особливо не прикривала. Тканина, зроблена з тонкого льону, більше походила на вуаль. Чоловік чітко бачив все, що було під нею. Назар закашлявся і відвернувся. «Ну і мода у вас тут», – пробурмотів. Дівчина здивовано підняла брови, пройшла вперед. «Я мало що розумію з того, що ти говориш», – врешті вимовила. «Проте я готова», – вона вказала пальцем на скриню. «Речі зібрані вже давно. Забирай мене». «Куди?» – спантеличено запитав Назар. «Як куди?» «З собою, у майбутнє». Виникла пауза. Назар і Хенут дивилися одне на одного і мовчали. «Послухай, я не знаю, про що ти торочиш». «Ну як це не знаєш?» – нетерпляче перебила його дівчина. «Моя мати Нефрет, жриця, Амон-Ра сказав їй, що прийде час, коли до нас завітає мандрівник з майбутнього. Він і стане моїм чоловіком». Вона пильно подивилася в обличчя Назара і уточнила. «Тобто ти станеш моїм чоловіком». Назар закашлявся. «Я дуже ціную твою допомогу і те, що ти привела мене до себе, щоб сховати від стражників», – він обвів рукою навколо себе. «Але це пророцтво точно не про мене. Повір, я останній, за кого ти можеш вийти заміж». Хенут насупилася. «То мені позвати охорону?» З виразу її обличчя Назар зрозумів, що з нею краще не сваритися. Він підняв руки вгору в примирливому жесті. «Добре, добре, як скажеш. Якщо хочеш вірити у магічні передбачення, то це твоє діло». Хенут враз повеселішала і махнула рукою, вказуючи на глечики й тарілки у кутку. «Сідай. Годуватиму тебе». Назар дістав стілець і сів там, куди йому вказали. Дівчина здивовано поглянула на нього, потім поставила на підлогу невеличкий столик-підставку, на якому швидко з'явилися хліб, цибуля, огірки, мисочка з інжиром і фініки, квасоля і окрема тарілка з виноградом. «А це що?» Він вказав на глиняний кухоль, в якому коливалося щось дуже схоже на мед і кашу одночасно. «Це пиво», – пояснила Хенут. «Запивати їжу. Тобі отак можна пиво зранку? І в обід, і ввечері, і коли захочеться пити», – кивнула дівчина, не розуміючи, до чого він веде. Вона сіла навпроти нього. «В храм я сьогодні ходила, тож мені вже можна їсти». Коли Назар наситився, він встав зі стільця і ввічливо промовив. «Дякую, дуже дякую за гостинність, та мені вже, певно, пора». «Куди?»
здивувалася Хенут. Її темні очі посоловіли від випитого. На обличчі блукала розслаблена посмішка. «Піду пройдуся», – туманно відповів чоловік. «Пороздивляюся, що тут у вас і як. І тебе неодмінно схоплять і відрубають руки», – не змигнувши оком, сказала дівчина. «Тебе приймуть за крадія. Ніхто не повірить, що ти з майбутнього». Вона витерла рукою рота і встала з підлоги. «А я можу тобі все показати. Ти навіть не уявляєш, який палац Аменхотепа III красивий. Храм Амон-Ра, зала для аудієнцій. І я знаю потаємне місце, звідки можна поглянути на царицю і фараона, коли вони приймають послів». Назар відкрив рота, щоб вічливо відмовитися, коли Хенут хитро зиркнула на нього й додала: «А хочеш побачити золоту корону Аменхотепа III? Вона така важка, що бідний фараон ледь не згинається під нею». Дівчина пирснула від сміху. Назар ще раз поглянув на золотий обруч в неї на волоссі і намисто на шиї і подумав, що може, і не варто йому так поспішати. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 5. «Ой!» – зойкнула Хенут, коли Назар випадково наступив їй на ногу і сама собі затулила рота рукою. «Ти можеш йти обережніше?» – зашипіла на нього вона. «Якщо нас піймають, то згодують крокодилам. Вибач». Вони тихо пробиралися темним вузьким коридором. Пахло сирістю й мишами. «От не пам'ятаю, хіба в древньому Єгипті були миші?» – розмірковував чоловік, боязко поглядаючи вниз. Він випадково штовхнув дівчину, і вона знову скрикнула. Хенут показала рукою на глухий кут попереду. Коли вони підійшли ближче, дівчина опустилася на коліна і прошепотіла: «Сюди». Назар сів поруч. У кутку він помітив отвір. Невеликий, але достатній, щоб бачити, що відбувається у тронній залі. Чоловік ліг на живіт і простягнув ноги. «Лягай». Він поплескав по глиняній підлозі біля себе. Так зручніше. Хенут скривилася і зиркнула на нього зверхнє. Та наступної миті дівчина вмостилася поруч і притулилася до нього. Він відчув тепло, яке проходило через її тонку ляну сукню. Назар зазирнув у отвір. Його погляду відкрилася широка тронна зала з численними колонами, прикрашеними різнокольорними зображеннями богів, квітів, птиць і риби. Стіни були покриті фресками. Посеред зали стояв високий трон, на якому сидів смаглявий мускулистий чоловік з округлим обличчям, повними щоками, великими підведеними чорною фарбою очима і тонкими губами. Він гордовито дивився на людей, що стояли перед ним, і час від часу позіхав. «Це фараон», – штурхонула Назара в бік Хенут. Чоловік кивнув і придивився уважніше. Голову фараона прикрашала смугаста хустка з золотою коброю на чолі. Зверху возвеличувалася біло-червона корона, покрита золотими елементами і дисками. Як він її утримує? Голий торс Аменхотепа прикрашали золотий комір зі вставками бірюзи й нефриту. Пов'язку на стегнах, єдиний одяг, що на ньому був, підперізував пояс, інкрустований зеленим і червоним камінням. Його руки огортали золоті браслети, а на пальцях блищали персні з коштовностями. «А це наскільки потягне?» – мимоволі промайнула думка в голові Назара. «Якщо я привезу справжню корону і прикраси Аменхотепа III, то точно добре зароблю і зможу почати життя спочатку». Його чоло спітніло. Та тут все можна продати, навіть фрагменти фресок з колони чи стін, якщо вдасться зідрати, звичайно. Стільки дорогоцінних і стародавніх речей в одній кімнаті він в житті не бачив. «Це посли», – прошепотіла Хенут. «Кожного дня фараон проводить аудієнції. Після того, як закінчить, буде обід. А ввечері офіційний захід, пишний банкет з їжею і вином». Вона мрійливо закотила очі під лоба. «На вечірніх зібраннях нам дозволяється пити вино з запасів фараона. Воно дуже смачне. Найкращі винороби Верхнього і Нижнього Єгипту його надсилають як дари».
«А ти ще та дівчинка», – лукаво посміхнувся Назар. Він повернув голову і поглянув на обличчя Хенут. «Ще зовсім мала, років 19, не більше. І чого мені тоді здалося, що вона доросла жінка? Скільки тобі років?» – запитав раптом. Дівчина спалахнула і поглянула винувато. «Брехати тобі не буду, вже виповнилося 20. Знаю, що це на межі, й, можливо, ти хотів собі молодшу наречену. Але я розумна, освічена, знаю етикет, релігію, вмію писати та читати. Я здорова і регулярно роблю ті ж процедури по догляду за шкірою та волоссям, що й цариця. Ти не знайдеш такої доглянутої 15-річної, як я у свої 20. Назар пирхнув. «Та я не по малолітках взагалі. Ти у свої 20 для мене маленька». «Як це?» Дівчина округлила очі і підсунулася до нього ближче. «А вскільки у вас дівчата заміж виходять?» «Та вскільки хочуть. Але після повноліття». «Повноліття?» – зацікавлено перепитала Хенук. «Це якась ритуальна процедура?» «Це коли дівчині виповнюється 18. Раніше заборонено. Це в нас вважається дитячий вік». «Правда?» – вона прикрила собі рота рукою. «Чому так пізно? У 18 у нас жінки вже по кілька дітей мають», – дівчина зітхнула. «Це я запізнилася, бо довго навчалася. А потім до мене сватався місцевий писар, але я йому відмовила». «Чому?» «Як це чому?» – підвищила голос дівчина. «Бо велика жриця, що дала мені життя, тобто моя мати», – виправилася вона, – сказала, що зі мною одружиться чоловік, який прийде з майбутнього. І от ти тут». Назар мовчки повернувся до дірки в стіні, проте зі здивуванням виявив, що тронна зала пуста. Поки вони розмовляли, часи аудієнції закінчилися і всі розійшлися. «Треба повертатися», – Хенут встала з підлоги. «Більше ми тут сьогодні не побачимо нічого цікавого, аж до вечора». «А знаєш», – її очі загорілися вогнем, вона уважно поглянула на Назара. «Хочеш сьогодні прийти на вечірній банкет? А можна?» «Я замаскую тебе і одягну, як треба. Ніхто не здогадається, що ти чужинець. Пішли». І вона рішуче попрямувала на вихід. На вулиці вечоріло. Сонце відсвічувало червоним на скелях, що виднілися на горизонті. Денна спека вже спала. «Ти не можеш піти в цьому». Хенут прискіпливо оглядала джинси і сіру футболку Назара. «Тебе відразу кинуть крокодилам. Та й взагалі, що за несмак? Люди в майбутньому не знають, що таке стиль. Зараз, почекай». Вона зникла у суміжній кімнаті, а за хвилину вийшла з білою пов'язкою на стегна. «Одягай!» Назар недовірливо дивився на невеличкий клаптик тканини. «У нас таке знаєш тільки, хто може носити?» «Хто?» Очі Хенут зацікавлено зблиснули. «Неважливо». Назар махнув рукою і пішов перевдягатися. За хвилину він повернувся, невпевнено ступаючи босими ногами по земляній підлозі. Він спантеличено дивився на дівчину і весь час намагався насунути пов'язку нижче. «А дзеркала тут немає? У цариці є. А так це дуже дорого, навіть для мене. А у майбутньому дзеркала є у всіх». Хенут схвально кивнула. Вона відверто розглядала його, водячи поглядом по м'язах на руках, широких плечах, тонкій талії. Назар зашарівся. Він не звик до такої поведінки жінок. Тим часом дівчина дістала зі скрині тоненький золотий пояс і одягла йому на стегна. «Скажемо, що ти мій кузен, який приїхав ненадовго, щоб мене провідати. Дивись, добре грай свою роль і менше базікай». Вона погрозила йому пальцем, бо нас обох стратять. Хенут обійшла навколо нього. Чудово! Потім зникла у сусідній кімнаті. За хвилину дівчина повернулася, одягнена у довгу червону ляну сукню, яка разом з зеленою перукою створювала особливий контраст. Її руки прикрашали численні браслети й персні. З вух звисали важкі масивні сережки. «Ходімо!» Вона махнула рукою і пройшла повз Назара, м'яко прошелестівши сукнею. В повітрі залишився тонкий аромат жасминової олії, яку вона щедро втерла собі в шкіру. Коли вони зайшли до тронної зали в палаці, там вже юрмилася купа народу – посли, воєначальники, чиновники, жерці і інша знать.
Прислуга розносила на тацях інжир, фініки, виноград і інші фрукти. Окремо розливали вино. Фараон сидів на троні і кивав гостям на знак вітання. Його обличчя було сповнене нудьги і туги. Назар крутив головою. Його погляд зупинився на золотому келиху у формі бутона лотоса, який йому передала Хенут. 1050, пробурмотів він собі під носа. Не менше. Що ти сказав? Дівчина здивовано підняла брови. Що ти дуже гарна. Тим часом служниці винесли і поставили у кутку курильницю, від якої по залу розійшовся тонкий аромат сандалового дерева. Назар затримав погляд на Хенут. В її темних очах відображалося м'яке світло від бронзових світильників. Жовті вогники мерехтіли на стінах і відбивалися в золотому келиху, який вона тримала. Усе це створювало магічний і загадковий настрій. «Чому ти так дивишся на мене? Як?» Вона не відповіла, лиш знизала плечима. «Час мого виступу», – дівчина поглядом вказала на дерев'яну лаву, яку винесли служниці. Потім взяла лютню з підставки для музичних інструментів і направилася у центр залу. Її плечі були розправлені, постать гордовита. Вона повільно пливла повз високоповажних гостей. Прозора тканина не приховувала нічого. Проте це виглядало природно, навіть велично. Назар подумав, що він вперше в житті бачить по-справжньому красиве жіноче тіло. Плавною ходою дівчина підійшла до лави й сіла. Всі замовкли. Запанувала глибока тиша. Хенут пригорнула до себе лютню, ніби маленьку дитину, а потім заспівала, перебираючи пальцями струни. «О ясний світлоностю вечора, сонце, що не згасає у серці, хай голос мій, як аромат лотоса, плине до тебе в тиші. Я співатиму про любов, що давніша за піски пустелі, про зустріч, вирізблену на зорях, як ім'я того, кого чекаю. О, лютне моя, розкажи про золоті обійми, що проходять крізь час, про чоловіка з іншого світу, чия душа, мов птах ба у сні. Фараон скаже, це тільки музика, але Амону відомо, що це пророцтво, заховане в пелюстках мого голосу». Вона закінчила й поклонилася. Фараон задоволено кивнув, гості заплескали в долоні. Щоки дівчини покрилися ніжним рум'янцем. В очах промайнула радість, яка лише підкреслила її юний вік. «Зовсім дитина», – прошепотів Назар. Він озирнувся і раптом усвідомив, що зала повна чоловіків, які кидають на Хенут хтиві погляди. Один з високоповажних гостей погладжував свій великий живіт і облизував губи. Назар скривився. Він відчув відразу, особливо коли згадав її слова про те, що тут вже 15-річних дівчат видають заміж. З натовпу вийшов високий чоловік у білій туніці. Він підійшов до Хенут і одягнув їй на голову вінок з гілочок і вплетеними квітками лотоса. Дівчина шанобливо вклонилася до нього і поспішила до Назара. «Хто це?» – запитав він і підозріливо поглянув на незнайомця. Той у відповідь не зводив підведених чорним очей з Назара. «Це Абакай, писар фараона, і мій наречений». «Твій хто?» «Ой, та не хвилюйся», – безтурботно махнула рукою Хенут. «Це наші батьки нас заручили. А так то ні в мене, ні в нього ніякого бажання бути разом немає». Назар з сумнівом поглянув на кремезного писаря, який від злості стискав кулаки і ширяв блискавками у їхню сторону. «Ти ж казала, що відмовила писарю, який до тебе сватався. Я збрехала». Хенут розвела руками і засміялася. Раптом дівчина зблідла. Вона схопила його за руку і потягнула на вихід з палацу. «Ходімо, швидко», – прошепотіла. Назар слухняно пройшов за дівчиною, на ходу розглядаючи золотий посуд та коштовні предмети побуту. Він намагався оцінити, скільки зможе винести і протягнути в міжчасовий отвір. Наостанок чоловік озирнувся і побачив, як їх проведжає уважним поглядом високий літній чоловік. «Хто то був?» – запитав уже у будинку. «Від кого ми тікали?»
«Ти про що?» – підняла на нього невинні очі дівчина. «Хенут? Ой, ну добре, то був мій батько. Я просто не хотіла з ним говорити, бо він би почав розпитувати про тебе, а я не вмію йому брехати. А іншим ти брешеш досить непогано», – посміхнувся чоловік. «А сюди він прийти не може?» «О, це вже ні», – пирхнула Хенут. «Я самостійна доросла жінка», – вона розправила плечі. «В мене є робота, за яку мені платять. Я живу сама, і без дозволу до мене не можна». «Зрозуміло. Часи змінюються, а люди ні. Ти про що?» «Та так, просто». Хенут накрила ліжко у суміжній кімнаті кількома шарами тканини і покликала Назара. «Можеш спати тут», – вказала рукою і вийшла. Коли чоловік вже збирався йти спати, то на хвилину затримався біля дверей, спостерігаючи, як дівчина розкладає на підлозі мисочки з травами і статуетками богів, а потім шепче про себе молитви. Вона справді у це вірить, задумливо промовив і зник за дверима. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 6. Алло, Сич, ми не встигли. Туман стояв зі слухавкою в руці біля того місця, де ще хвилину тому був Назар Лисак. Чоловік спантеличено вдивлявся у метровий уламок древньої стіни з зображеною стопою бога Амона-Ра і чесав бороду. Так, це наша провина. Ми лиш на хвилину запізнилися. Він розчинився просто в повітрі. Виходить, що ці казочки, що нам Ігор розповідав, і не казочки зовсім. Може, ми даремно його вбили? Я зрозумів. Буде зроблено. Туман поклав слухавку і повернувся до двох охоронців, які так само, як і він, ошелешено витріщалися на пусте місце, де мав би стояти лис. «Гей, ви! Поїхали до Арсена. Хай він нам розкаже, чи є спосіб потрапити туди, куди втік лис». Чоловіки позаскакували у позашляховик і невдовзі розчинилися у безкрайньому пустельному краєвиді. Назар ніяк не міг заснути. Він перевертався з боку на бік і намагався знайти хоч мінімально зручну позу. Дерев'яне ліжко, навіть вкрите кількома шарами ляних тканин, видавалося дуже твердим. «Як вони на цьому сплять?» – кряхтів він. Врешті чоловік не витримав і встав. Він підійшов до дверей, тихенько їх відчинив. У кутку на підлозі горіла лампа, освітлюючи кімнату м'яким помаранчевим світлом. Хенут спала на ліжку. Вона скрутилася калачиком і по-дитячому склала руки під голову. Ліжко дівчини не було накрите нічим. Назару стало соромно за свої скарги. Вочевидь, все, що можна було підстелити, Хенут віддала йому. Він мовчки повернувся до своєї кімнати, замислився. Як так, що така молода дівчина живе сама, без мами й тата, хоча вони в неї є, і живе так давно. Він не помітив в неї подруг чи родичів. Їй, мабуть, дуже самотньо, подумав чоловік. Книжок чи якихось розваг також немає. Недарма вона собі принца вигадала, який має її забрати. Якби я тут жив, то теж хотів би звідси втекти. Хоча збіг про чоловіка з майбутнього вражає. Так розмірковуючи, він непомітно для себе заснув. Вранці чоловік прокинувся від того, що його штурхали в плече. «Прокидайся! Назаре, прокидайся!» Він відкрив очі і поглянув на стривожене обличчя Хенут. Одночасно почув, як хтось голосно гупав у вхідні двері. «Якщо тебе тут знайдуть, то мене можуть стратити чи вигнати з палацу». Вона відчайдушно тягнула його з ліжка. «Я тебе сховаю, швидко, допоможи». Хенут вказала на скриню у кутку. Коли вони її відсунули, Назар побачив невелику, але достатню, щоб пролізла людина, дірку в підлозі. «Ти ж не думаєш, що я…» – почав чоловік. У відповідь дівчина провела пальцем по шиї і прошепотіла: «Стратять тебе також». І навіть без розмов. Чортихаючись, Назар неохоче поліз усередину. Як тільки він опинився внизу, Хенут посунула скриню на її звичне місце. Опинившись у повній пітьмі, чоловік озирнувся. Невеличке заглиблення, трішки більше за нього самого. Вочевидь, це було щось на кшталт погреба, місце для зберігання продуктів. Вогка земля пахла сирістю. «Іду!»
пролунав стривожений голос Хенут. Він почув скрипучий звук засува на дверях. Далі топіт ніг. «Бакай, ти привів охорону? Навіщо? А щоб ти не проводила ночі з ким прийдеться. Думаєш, як цариця Тія тебе любить, то тобі все можна? Де він? Я не розумію, про кого ти. Чоловік. Чужинець, з яким ти вчора прийшла на банкет. То мій кузен, і він вже поїхав», – занадто швидко відповіла дівчина. «Який збіг?» – прозвучало саркастично. «Як тільки ми прийшли, так він одразу й поїхав. Я хочу тут все обдивитися». Писар пройшов у кімнату і став біля скрині. Він уважно оглядав кожен куток приміщення. Крізь дірку в підлозі Назар бачив стопи чоловіка. Він стиснув кулаки, готуючись битися, якщо його знайдуть. «Ти не маєш права!» – скрикнула Хенут перелякано. «Я твій наречений». «Але ти не можеш брати охоронців і проводити у мене обшук. Якщо я пожаліюся фараону й цариці», на горі запанувала напружена мовчанка. «Я піду», – пролунало загрозливо. «Але якщо я довідаюся, що він у тебе, клянуся богом Амоном, що тебе стратять. Тебе згодують крокодилам заживо, а я буду дивитися і насолоджуватися. Геть звідси!» В голосі Хенут відчувався страх та гнів одночасно. Потім знову пролунав топіт ніг. І запала тиша. За хвилину скриня посунулася, і Назар побачив клаптик світла. Він видихнув з полегшенням. «Що це було?» – запитав, коли виліз з ями. «Ти ж бачив. Перевірка. Бакай мій наречений, тож в нього є деякі права на мене. А після весілля я буду належати йому повністю». Вона залізла на ліжко і підігнула під себе ноги. Тепер Хенут була схожа на маленьку перелякану дівчинку. Назар відчув несподіване для себе бажання її захистити. «То чому ти не розірвеш заручини? Бо це не від мене залежить. Фараон з царицею люблять мене і вирішили влаштувати моє життя так, щоб я залишилася при дворі назавжди. Тож через місяць мене видадуть заміж за писаря, який також є улюбленцем фараона, щоб нікому з нас не було необхідності їхати. Суворо тут у вас». «Ага. Та це не має значення, бо ти одружишся зі мною, і ми втечемо в майбутнє». Вона поглянула на нього з надією своїми наївними чорними очима. І Назару стало невимовно соромно, бо ж він не збирався брати цю дівчинку з собою, тим паче одружуватися. Він планував обікрасти палац і зникнути разом з усім награбованим золотом. От тільки як він тепер залишить її тут саму після всього того, що знає?